20-річний Дмитро займається футболом з дитинства, тому щороку навесні надягає бутси та виходить на зелене поле. Говорить, неодноразово думав про професійну кар'єру футболіста, проте обрав інший шлях. Зараз навчається у вищі та планує стати психологом. На вищий професійний рівень, так я, звичайно, задумався, чому б не попробувати. Але потім дивлюся, що потрібно ще навики, дуже багато старань для вищої ліги, там, наприклад, щоб грати на високому рівні. Сподіваємося, звичайно, показати гарну гру, на що команда здібна, показати свої навики, що змінилося за рік, чи виросла команда в грі. Ну, надіємося на перемогу. Урочисте відкриття. Фірмові футбольні м'ячі від меценатів отримали всі команди. Традиційно кубок та матеріальне заохочення від народного депутата України Ігоря Бриченка. Сам народний обранець наголошує. Аматорський сільський футбол житиме лише за підтримки аграріїв та підприємців. Якщо ви приїхали вчора, там, наприклад, в Куйбишуку, ну, Петровку, подивилися, дітвора ж бігає, от один стадіон, другий, дітвора бігає, гуляє в футбол, ну, грає. Це дуже-дуже, ну, для дітей, це життя, воздух, повітря, ну, все остальне, вони здорові. Я вболіваю за ту команду, яка гарно грає і перемагає. Два тайми по 10 хвилин вирішували долю кожної зустрічі. В разі нічиєї пробивалися 11-метрові удари. Снігурівські футболісти показують непогані результати. Гравці команди Новопетрівки в минулому сезоні вголос заявили про свої наміри на перемогу. Саме великі досягнення команди Снігурівського району – це, звісно, команда Новопетровки, от тут ми не знаходимося. Ця команда кілька разів становилася чемпіоном Ніколаївської області серед команд другої групи, побіждала в зимньому первенстві Ніколаївської області і була навіть срібним призером Ніколаївської області по футболу серед команд першої групи. Після запеклих баталій на футбольному полі до фіналу вийшли команда «Агросвіт-1» та футбольна команда «Снігурівка». Перший тайм пройшов у рівній боротьбі. Після перерви, завдяки двом влучним ударам новопетрівського нападника, господарі поля отримали перемогу. Єлизавета Сікварова, Андрій Заворотній, телевізійні новини, Миколаївщини.